Скандально відомого директора Тернопільського училища ресторанного сервісу і торгівлі Андрія Каплуна, який знущався над студентами, наказом Міністерства освіти і науки України звільнили з посади. Нагадаємо, нещодавно вихованці навчального закладу оприлюднили в інтернеті відео, на якому двоє студентів на ранковій лінійці на колінах вибачаються перед колективом училища за куріння. За їх словами, це була ініціатива керівника. Як виявилося, також директор під час навчання забирав у дітей мобільні, а ще використовував хлопців і дівчат як робочу силу на власному господарстві та будівництві. Ми отримали з Міністерства освіти і науки України отримали наказ про, от я зачитаю так, як воно звучить у самому наказі, достроково розірвати контракт від 22.08.2011 року та звільнити 10 лютого 2016 року Каплуна Андрія Володимировича із посади директора Державного професійного технічного навчального закладу Тернопільське вище професійне училище ресторанного сервісу і торгівлі згідно із пунктами, і там йде перелік тих порушень, які він допустив. Ну, найбільше порушень статуту навчального закладу, яких ще законів про освіту, про професійно-технічну освіту і деяких інших законів. В першу чергу мова йде про аморальний вчинок директора училища. Директору департаменту освіти і науки спрямовано листа від головного управління національної поліції. І тут йде досить багато, скажімо, ознак злочину, за які карається, може він бути покараний. Але поки що йде тільки розслідування. Кримінальне розслідування, обласне управління поліції здійснює це розслідування. І тут є, бачите, і заходи, які порушують права та свободи учнів, і, зокрема, поведінка директора на щотижневих лінійках засуджується, і, скажімо, роботи на полі, і перевірки одягу, предметів, якими користуються учні під час вилучення мобільних телефонів, ну і багато-багато інших. Скажімо, є багато тут звинувачень. Не виключено, що Андрій Володимирович буде оскаржувати в судовому порядку, якщо вважатиме за необхідне, має на це, зрештою, право. Він кається у тому, що він вчинив таке правопорушення. Він визнає свою вину.